Зараз у фактах знову смерть на передовій. Загинув український воїн. Дивіться ранкове включення з фронту. Російські окупанти порушують права кримчан на свободу думки, переконання та мирні зібрання. ООН оприлюднила першу доповідь по Криму. Державні гроші собі в кишеню, а дітей калічать. Сучасні інтернати для дітей-сиріт більше схожі на виправні заклади. Неймовірна знахідка запорізьких археологів. На Хортиці знайшли прадавній храм, якому 4 тисячі років. Моє вітання на СІТВ «Час новин». Головні ранкові факти четверга. На передовій маємо втрати. Внаслідок обстрілу загинув український військовослужбовець. Також відомо, що напередодні сталося 12 атак бойовиків. Російські найманці використовують 120-й калібр. І, як розповідають наші воїни, на передову з того боку прибувають нові російські підрозділи. Отже, ворог зміцнює оборону або ж готується до активних дій. Усю інформацію на цей ранок нам розкаже Тетяна Наконечна. Петре, не можу назвати цей ранок добрим на фронті. На жаль, знову маємо втрати. Один наш захисник загинув напередодні. Ворог 12 разів порушив режим тиші минулої доби і вже тричі обстріляв позиції наших захисників цієї ночі. Російські найманці застосовують заборонені калібри, а також гатять із бойових машин піхоти, гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Вхід іде усе, як бачимо. До того ж, за інформацією української розвідки, ворог посилює свою присутність на сході України. На передову прибувають російські мотострілецькі підрозділи із технікою та зброєю. А бійці, які стоять на нульових позиціях, розповідають, що ворог використовує це примарне перемир'я для зміцнення своєї оборони. Ситуація зберігається така періодично напружена, тому що противник все продовжує шукати, я думаю, якісь підступи до наших позицій, якісь слабинки в нашій обороні, можливо, для того, щоб відіжати позиції, можливо, нанести там вогневе ураження. Я вважаю, що єдиним логічним завершенням цієї ситуації на Донбасі – це тільки повна перемога над ворогом і от звільнення всіх наших територій, включаючи Автономну Республіку Крим. Напередодні наша знімальна група побувала на позиціях бійців, які боронять околиці Донецька. Там не було жодної спокійної ночі упродовж тижня. Російські найманці активізовуються саме в темну пору доби, коли передову залишають російські спостерігачі. Загарбники відкривають вогонь, щойно починає сутеніти, і до ночі нарощують інтенсивність обстрілів. Армійці розповідають, окупанти настільки знахабніли, що підіймаються у повний зріст на своїх укріпленнях. Окрім того, підганяють свої пересувні вогневі точки на кілька сотметрів до позицій українських військових. Провокують на вистріли з нашої сторони, ризикуючи своїм життям. Підходять на метрів 300, прострілюють і назад різко відходять. Починають прикривати їх кулеметники. Снайпер працює. Ось такі невтішні маю новини з передової на цю мить. Петре. З нами була Тетяна Наконечна. Дякую. 40 депутатів Європейського парламенту просять українського президента Володимира Зеленського не віддавати Москві фігуранта справи щодо збиття малайзійського Боїнга Володимира Цемаха в рамках обміну полоненими. У колективному листі євродепутати наголосили, що Цемах має постати перед судом згідно з резолюцією Ради безпеки ООН. Нагадаю, що громадянина України, якого підозрюють в участі у збитті літака російським Буком, українські спецслужби затримали 27 червня в окупованому Сніжному. Водночас екс-заступник начальника Штабу Збройних сил України Ігор Романенко заявив, що Україна може погодитися на передачу Росії Цемаха тільки після здійснення всіх необхідних процесуальних дій. Потрібно провести допит, взяти свідчення, все документально зафіксувати і тоді говорити про обмін. ООН оприлюднила першу доповідь генерального секретаря Антоніо Гутерріша про порушення прав людини в окупованому Криму. У ній з наведенням конкретних фактів підтверджено, російські загарбники порушують права кримчан на свободу думки, переконань та релігії, а також мирних зібрань. Також Гутерріш згадав порушення в економічній, соціальній та культурній сферах. Окремо говорив про примусовий призов кримчан до російської армії. Це порушення Кремлем міжнародного гуманітарного права, нагадав очільник Об'єднаних Націй. 3,5 роки колонії загального режиму стільки суд у Москві дав напередодні активісту Євгену Коваленку за опір силовикам. Під час акції 27 липня він, намагаючись врятувати іншого протестувальника від силового затримання, кинув у поліцейських сміттєвий бак. Прокуратура заявила, що силовик при цьому зазнав фізичного болю. Учасники акції виступали за вільні вибори. Тоді затримали 400 людей. Коваленко провини не визнає і нагадав, його дії були продиктовані свавіллям правоохоронців і спрямовані на те, щоб перешкодити побиттю людей. Нагадаю, напередодні у Москві за грати потрапив інший активіст Кирило Жуков за те, що підняв забрало на шоломі бійця Росгвардії.
У Білорусі злякалися зброї з Донбасу та екстрено зміцнюють кордони. У сусідній країні заявили про посилення охорони державного кордону з Україною. Держсекретар Ради безпеки Білорусі вважає, що в Україні є декілька тисяч одиниць зброї у вільному доступі, тож у Мінську занепокоєні, що її можуть придбати білоруси. Поки що про закриття пунктів пропуску між Україною і Білорусією не йдеться, однак кордон беруть під посилену охорону. Водночас українські прикордонники запевняють, що така заява про нібито збільшення потоку контрабандної зброї з України не відповідає дійсності. Пункти пропуску працюють у штатному режимі, накопичення транспорту та черг нема. Віце-президент Сполучених Штатів Майк Пенс прилетів до Великої Британії у межах європейського турне. У Лондоні на переговорах з прем'єром Борисом Джонсоном говоритимуть про Брекзит. Нагадаю, США підтримують вихід Британії з ЄС, а от британський парламент напередодні зробив перший крок, щоб його відтермінувати. Палата громад проголосувала за блокування виходу 31 жовтня без угоди. Тепер законопроект має схвалити Палата лордів та підписати королева. У відповідь Джонсон, як і обіцяв, зажадав проведення 15 жовтня позачергових виборів. Таке рішення має затвердити парламент, але депутати його відхилили. Пропозиція провести дострокові вибори схожа на те, як підступна королева у відомій касті запропонувала отруйне яблуко Білосніжці. Але те, що пропонує пан Джонсон, страшніше, бо це не яблуко і навіть не вибори. Йдеться про вихід з ЄС без угоди. У Україні недостатньо особливого статусу в ЄС. Вона прагне повного членства. Так, в українському МЗС відреагували на ініціативу президента Словенії Борута Пахора. Він пропонує надати особливий статус Україні і Туреччині, а країнам Західних Балкан – повноцінне членство в Євросоюзі. Анкара також цю ідею розкритикувала. Експерти застерігають, заява словенського лідера може свідчити про неприємну тенденцію в Європі – заперечувати можливість вступу України до ЄС. Українські мрії та фантазії про Україну в ЄС розбиваються як скло об землю, коли з мрії потрапляєш в реальність. Бачиш культуру наших людей, розумієш, що в Європі такого б точно не сталося. Ситуація, котра зараз склалася у Миколаєві, вражає своєю цинічністю і невіглаством. У війні за пасажирів водії готові бити конкурентів до крові. Це мова про маршрутників, які хочуть витиснути з вулиць міста комунальний транспорт. Дивіться репортаж з міських маршрутів. У Миколаєві бракує водіїв комунального транспорту. В автопарках простоюють новенькі автобуси. Місто купило в лізинг 23 білоруські мази, але на маршрути виходять тільки 16. У Миколаїв-Пастранці розраховували на водіїв маршруток, але ті йдуть сюди неохоче. Мы требуем, чтобы они были вежливы, когда водители маршруток грубят, когда водители маршруток применяют какие-то физические или моральные воздействия на своих пассажиров. У нас такого не будет и нет. Водії маршруток не те, що не поспішають пересісти на новенькі автобуси, а й вбачають у них конкурентів. Тож підрізають автобуси на дорозі, блокують на зупинках і навіть стріляють у лобове скло. Є кругла серцевина, яка дуже схожа на те, що це була якась дробь. Камера спостереження автобуса зафіксувала один із нападів. На зупинці чоловік із довгою викруткою розбив дзеркало заднього виду і вдарив водія по голові. У постраждалого струс мозку. Отвертка силова по голові. Вскользь попали. От. Ще раз хотів, ударити мене, я отвертку вирвав у нього. Маршрутчики вважають, що наше підприємство у них відбирає пасажирів. Постраждалий водій поспілкувався з нападником по телефону, але той у скоєному не розкаявся. Він сказав, що йому все одно, йому нічого не буде, він буде робити те, що йому хочеться. Водії маршруток відреагували на напад свого колеги по-філософськи. А що, дураків мало, що? Їх не сіють, не бачать, вони самі рождаються. Втім, не приховують, триває війна за пасажирів. Ну так, боротьба за пасажирів. Людей наших забирають. Наш накатаний маршрут, ми працюємо, де не на ноги поїхали. Пасажиропоток у нас уменьшився. Бійки через пасажирів – звичайна річ між водіями маршруток, запевняє Сергій. Він 8 років кермував мікроавтобусом, а тепер працює на комунальному підприємстві. Вони розуміють, що якщо я навіть впереді нього заїду, навіть ззаді нього, якщо мене бачать люди, вони йдуть ко мені, там 3-5 чоловік. Ну 5 чоловік – це вже для нього 25 гривень. Він в людях бачить тільки гроші, тому вони готові на все. За фактами стрілянини по автобусу, розбите дзеркало і напад на водія, Миколаїв-Пастран звернувся до поліції. Але справу відкрили тільки через побиття водія. Комунальні перевізники бояться, що безкарні маршрутники на цьому не зупиняться. Тим часом місто планує закупити 60 нових тролейбусів. Та от чи знайдуть для них водіїв – невідомо. Олена Горячова, Даніл Сліж, Факти, ICTV.
Купити щастя дитині не вийде, то не іграшка. Тут потрібен комплексний підхід, особливо, коли йдеться про дітей, яких виховують в інтернатах. Таких закладів понад 700, але життя там щасливим важко назвати. Це свого роду закрита система, де допитливим людям не надто раді, бо є що приховувати. Щороку держава виділяє на утримання дітей 12 мільярдів гривень, але часто їх витрачають не за призначенням, а для власного збагачення. І тому є чимало фактів. Самі ж будинки у жахливому стані, а дітей не догодовують, ображають і навіть калічать. Вже з наступного року стартує реформа, котра має змінити цю ситуацію. Тож, коли зникнуть інтернати і що буде замість них, дізнавався Олег Корнієнко. Стіни сипляться, стеля протікає, а підлога майже знищена. А ще дощ не працює, і ось така сушарка для одягу. Так виглядає один з київських інтернатів для дітей з інвалідністю. Ремонту цей заклад не бачив уже кілька років. У всіх бідах колектив звинувачує попереднього керівника. Мовляв, він дбав лише про власний добробут. Вихованців змушував зводити свою дачу. Він декілька разів брав з собою на свою дачу. Дитина була в лікарні внаслідок того, що була використана, нібито використана її робота, і були проблеми з спиною. А це не завершене будівництво на самій території інтернату. На зведення невеличкого будинку для дорослих з інвалідністю директор витратив 7 мільйонів державних грошей. Кімната для проживання, санузол. Так, тут передбачено, що тут буде душова, туалетна. Цим будівництвом зацікавилися правоохоронці, бо занадто дорого інтернату коштував фундамент і коробка. Після цього скандалу директора звільнили. Є декілька кримінальних справ, є скарги батьків. Я зустрічалася з батьками, і ми вже проговорювали питання, які кошти потрібні інтернату для того, щоб зробити ремонти там, де ще вони не зроблені. Та нині в інтернаті закипіла робота. Очистили територію від хащів і розпочали ремонт. Адже цілодобово тут перебуває майже 200 хворих дітей. Та якщо на ремонт місто гроші знаходить, то з реабілітацією вихованців тут великі проблеми. Коли у нас всі діти із недорозвитку мовлення першого-другого ступеня, у нас один логопед працює, у нас працює один практичний психолог. Бажано було б більше дати інструкторів з праці, інструкторів із фізичної реабілітації. В Україні понад 700 інтернатів. Щороку держава на їхнє фінансування виділяє понад 12 мільярдів гривень. Та часто керівники закладів гроші витрачають зовсім не на дітей, переконують експерти. Переважно в інтернатах головне завдання – нагодувати вихованця та покласти спати. Я би сказала навіть таку річ, що покласти спати, нагодувавши, це теж не завжди так. Тому що є певні заклади для дітей з особливими потребами, коли нянечки, вони навмисно не давали пити, не давали їсти дітям, щоб діти не пісили, не какали прямо в ліжко. Експерти переконані, нинішня інтернатна система віджила своє. Дітей там часто не виховують, а калічать. Щоправда, за наступні 20 років ситуація має кардинально змінитися. Замість інтернатів з'являться сімейні будинки і патронатні сім'ї. А держава лише опікуватиметься важкохворими дітьми. І проживатимуть вони у маленьких будинках. Сама ж реформа розпочнеться наступного року і триватиме до 2040-го. Але дітям цього не поясниш. Олег Корнієнко, Ігор Шатайло, Артур Турович. Факти. ICTV. Дивіться далі. Україна безпечна. У рейтингу привабливості туристів ми піднялись на 10 позицій. Неймовірна знахідка. Запорізьких археологів на Хортиці знайшли прадавній храм, якому 4 тисячі років. У прокат виходить 6 нових стрічок. І 2 з них українськими. Розкажемо, що цікавого вже від сьогодні можна подивитись. Чорнобильська зона б'є черговий рекорд відвідуваності. За 8 місяців цього року там уже побували майже 75 тисяч людей. Кількість туристів почала стрімко зростати навесні та з приходом літа. Лише за серпень до зони відчуження приїхали 14,5 тисяч відвідувачів. Серед них найбільше українців, британців і поляків. Такому притоку туристів чимало посприяв серіал «Чорнобиль» від HBO. Крім того, тут відкрили нові туристичні маршрути.
Прадавній храм, якому 4 тисячі років, знайшли запорізькі археологи на острові Хортиця. Вони випадково натрапили на святилище бронзової доби. Історики припускають, саме на тій доісторичній кумирні наші пращури дякували своїм богам за вдале подолання дніпровських порогів на шляху до Візантії. Нині пошуковці прискіпливо обчищають кам'яну споруду від ґрунту та піску і сподіваються на нові знахідки цієї епохи. На прадавнє святилище запорізькі науковці натрапили випадково. Єдиний камінь, що ледь стирчав з-під землі, помітив історик Дмитро Ніконенко. Та коли почали копати, на поверхні з'явився чималий поганський храм. Кам'яна закладка округлої форми, але більшого діаметру. Він 9,5 метрів. Поки що рано казати, що знаходиться під камінням. Можемо поки що датувати її добою бронзи. Археологи вважають, це лише частина цілого культового комплексу. Адже неподалік 6 років тому знайшли прадавні святилище, що стало однією із туристичних принад Хортиці. Це кам'яні брили, принесені з берега Дніпра та викладені колом. Схожа архітектура і тут. Побачите, що є окремі дрібне каміння, є крупні плити, які набагато більше важать, і в два ряди тут простежується коло. Вже за 3 тижні археологи шар за шаром знімають ґрунт. Подумати, що хтось 4 тисячі років тому назад приніс, а ти от, і пролежало скільки, а ти от торкаєшся. Дуже приємне відчуття. Ми вже зловили контур об'єкту, це майже коло від камінів. Нам зараз важливо піймати їх границі і зачистити, вийти на дно залягання каміння. Під камінням історики сподіваються відшукати пам'ятки бронзової доби. Кажуть, на скарби розраховувати марно та натрапити на рештки посуду можливо. Після справляння культу, принесення жертви, могли залишити жертовну їжу і в горщику, і закопати всередину такої конструкції. Дослідники впевнені, жертви богам люди приносили тут як подяку за подолання дніпровських порогів, що опинилися під водою після побудови Дніпрогесу, а до того вважалися смертельно небезпечними. Перша письмова згадка про Хортицю – це 952 рік. Костянтин Бар'янородний, імператор Візантії, в книзі про управління імперією згадує, що варяги, коли проходять Дніпром порогами, на острові Святого Григорія, так тоді звалася Хортиця, на святилищах віддають данину своїм богам. Свою знахідку археологи вже охрестили святилищем Каракайка, бо неподалік є одноіменне урочище. Та впевнені, що цей об'єкт – не остання таємниця Хортиці. Марина Мазурак, Андрій Почтів, Артем Деженков. Факти ICTV. Одразу на 10 пунктів піднялася Україна в рейтингу привабливості країн для туристів. Його щороку складає Світовий економічний форум. Наша країна нині на 78-й позиції зі 140. До першої трійки увійшли Іспанія, Франція та Німеччина. Росія на 39-му місці. Найгірша ситуація у Ліберії, а от в рейтингу форуму за безпечністю країн для подорожей ми займаємо 107-е місце. Лідирують у ньому Фінляндія, Ісландія та Оман, Росія 98-ма. Найнебезпечніше в Сальвадорі. Під час складання списку експерти оцінювали надійність поліції кожної країни, поширеність терактів, рівень вбивств, втрати від тероризму, злочинності та насильства. Водночас Київ у першій п'ятірці місць світу за темпами підвищення комфортності проживання. Рейтинг склав авторитетний британський журнал «Економіст». Ми на 117-му місці, на 1 пункт вище, ніж торік. Аналітики оцінюють міста за 5 основними категоріями – стабільність, довкілля, охорона, здоров'я, інфраструктура та освіта. Клімат і вартість проживання до уваги не беруть. Нині на першій позиції списку австрійська столиця Відень, що вперше за останні 7 років випередила австралійський Мельбурн. Останній сирійський Дамаск. Рекордні 170 мільйонів доларів штрафу заплатить корпорація Google за порушення конфіденційності дітей. Про стягнення повідомила Федеральна торговельна комісія США. За даними слідчих, відеохостинг YouTube, що належить корпорації, незаконно збирав персональні дані дітей віком до 13 років. При цьому не узгоджував це з їхніми батьками. Google вже погодився сплатити штраф. 136 мільйонів із цих грошей отримає Федеральна торговельна комісія. Ще 34 мільйони – прокуратура Нью-Йорка, яка висувала звинувачення у суді. Очевидно, що на Facebook теж очікують штрафні
зовнішні санкції. В інтернет злили базу даних з понад 400 мільйонами номерів телефонів користувачів цієї соціальної мережі. Ну і далі на ICTV європейська футбольна стрічка про підготовку до Євро-2020. Доброго ранку, Петр. Так, будемо говорити про футбол, великий футбол попереду. Сьогодні в Європі розпочинають грати чергові матчі відбору до чемпіонату Європи 2020 року. Україна грає в суботу проти Литви. І вже сьогодні команда Андрія Шевченка проведе останнє тренування на батьківщині, а ввечері вирушає до Вільнюса. Саме там і відбудеться цей матч. А першими вийдуть на поле у Єревані сьогодні суперники по групі J – збірні Вірменії та Італії. Останні ці команди грали між собою ще у відборі до чемпіонату світу 2014 року. В обох матчах тоді забивали капітан збірної Вірменії Генріх Мхітаріан, а вірмени програли вдома і звели матч в нічию на виїзді. Зі своїми новими партнерами по команді на футбольному полі сьогодні може зустрітися Генріх Мхітаріан. Лідер вірменських атак щойно перебрався з Арсенала до Роми. І це стало темою номер один у Вірменії. Це трапилося останньої миті після матчу з Тоттенгемом. Мій агент сказав, що наступного дня я маю бути в Римі для медобстеження і підписання контракту. Я думаю, це чудова можливість. У мене не було багато ігрової практики в Арсеналі. Я вирішив змінити команду і працювати з тренером, якому я потрібен. Тому тепер я в Ромі. Команда Роберто Манчині – фаворит не лише відбору, а й турніру загалом. На старті сквадра Азура виграла всі 4 матчі групи J, тому почувається доволі спокійно. Навіть більше італійці не програють уже 8 матчів поспіль, у яких пропустили всього двічі. Манчині буде експериментувати. Він привіз до Вірменії молодий склад. Лише Бонуччі, Форенці, Вераті та Чиро Імобіле мають більше як по 30 ігор у формі збірної за плечами. Далі про теніс. Еліна Світоліна та Гель Монфіс не зіграють разом у півфіналі тенісного турніру US Open. Українку підвів її бойфренд. Француз зупинився в 1/2 фіналу останнього гренд-слему в сезоні. Швейцарка, яка уже вибила з турніру чинну чемпіонку Номі Осаку, мала клопіт з Доною Векіч лише в першій партії. Хорватка билася до останнього, але їй вистачило всього на 101 хвилину. 7-6 та 6-3. Перемога Бенчич. Я дуже мріяла про цей день, але ти ніколи не знаєш, коли він настане. Я багато працювала і досі не вірю, що я це зробила. Вийшла в півфінал одного з найпрестижніших тенісних турнірів планети. Мене переповнюють емоції. Ось бойфренд Еліни Світоліни. Я не пам'ятаю жодного виграного очка, лише матч-пойнт. Це була неймовірна битва. Коли я грав, я думав, що це найкращий матч, який я коли-небудь бачив. Так, я грав і дивився водночас. Я зараз дуже щасливий. Втім, стати першим фіналістом буде вкрай складно для Матео Беретіні. Вже завтра йому грати проти одного з найкращих тенісистів сучасності – Рафаеля Надаля. Іспанець останнім пробився в 1/2 US Open. Його суперником сьогодні у чвертьфіналі був 20-й сіний на турнірі Дієго Шварцман. Аргентинець намагався з усіх сил спинити Рафу, але поки це йому не під силу. Надаль легко втік вперед у першому сеті 4-0, та в другому ситуація повторилася 5-1. За підсумками 3 сетів далі йде Надаль – 6-4, 7-5 та 6-2. Цікаво, що це вже 8-й поспіль півфінал для Надаля на турнірі і вперше для виходу в 1/2 йому вистачило всього 3 сетів в 1/4. Найочікуваніший реванш року відбудеться 7 грудня. Чемпіон у суперважкому боксерському дивізіоні Енді Руіс-молодший знову вийде в ринг проти Ентоні Джошуа. Мексиканець сенсаційно переміг британця у червні і відібрав у нього всі пояси. Тепер Джошуа має нагоду все виправити, але робити це доведеться у незвичній обстановці. Вперше бій такого рівня відбудеться в Саудівській Аравії, хоча промоутер Джошуа Еді Хірн наполягав на Лондоні. Цікаво, що переможець поєдинку 7 грудня може стати суперником Олександра Усика. Нагадаю, вже 12 жовтня не здебютує у суперважкових вагах. Його суперником буде в Чикаго Тайрон Спонг з Нідерландів. Ентоні Джошуа буде дуже скрутно. Знаю, він став сильніший, ретельно готується, але і я не відпочиваю. Багато хто каже, що я не тренуюся, не серйозно ставлюся до боксу, але я відібрав усі ці пояси. Я хочу їх собі, хочу забрати в Мексику. 7 грудня я знову перепишу історію, так само, як я це зробив 1 червня. Що ж, це все про спорт на цю мить. Ну, ми чекаємо вас о 12:45. Усім вдалого дня. Гарного ранку вам.